Фактично, що відбувається це саме в Чорноморську, на стадіоні «Шкільний». Бачимо, як команди виходять на поле. Ну і для початку, за традицією, послухаємо гімн України. Увага! Рівняння на прапор України. Плине гімн держави. Героям слава! Так, друзі, дійсно, ми знаходимося в Чорноморську, саме на цьому стадіоні, стадіоні «Шкільний», «Титан Одеса» буде приймати матчі Всеукраїнської аматорської ліги, які розпочинаються вже цими вихідними. Але перший тур проти команди «Агротех», який відбудеться 13 серпня в 16:00. Цей матч відбудеться на стадіоні «Іван», вулиця Вапняна, тож усіх вже запрошуємо на 14:00. Так, дякую за виправлення. І будемо очікувати старту команди. Тобто зараз в чемпіонаті Одеської області це як вже генеральна репетиція, вже чергова генеральна репетиція перед стартом, перед переходом амбітного клубу з Одеси на новий для себе рівень. Це на шляху до професійного футболу. Ми бачили, наскільки команда підсилилась. І перед стартом, за традицією, ще буде хвилина мовчання в пам'ять про загиблих героїв України. Давайте подякуємо нашим Збройним силам України за можливість проводити такі спортивні заходи. Шануємо пам'ять подвигу героїв, полеглих під час виконання бойових дій із захисту території України. Хвилиною мовчання. Дякую. Дякуємо всім захисникам, захисницям, усім силам оборони, Збройним силам України, Національній гвардії України, всім, завдяки кому ми можемо дивитися сьогодні футбол, вболівати за наші команди, тому що це дійсно позитивна підтримка. Футбол – це показник того, що життя продовжується, не дивлячись ні на що. Це пише ще оператор Топчик. Дякуємо Олександру Самойленко, нашому оператору та режисеру трансляції. А це момент Іванченка, добивання, і це перший гол Сергія. Добивання, і це перший гол Сергія Політило у майці футбольного клубу «Титан Одеса». Екс-гравець Чорноморця відзначається і відкриває рахунок в цій Політила. Автор першого забитого м'яча в цьому поєдинку. Пасовує 41-му номеру. Яка передача від Балашова, п'ятою технічна. І Швидерський готується до удара. Кондратюк. Швидерський. Що там робить Максим Швидерський? Збиває другий гол. Дуже потужно продавив, як танк. Там просто Леопард або Ебрамс. Але, можливо, через тривогу можуть трішки менше зробити. Адже затягується час матчу. Балашов на Кондратюка. Кондратюк запускає Лаптіва лівим флангом. Михайло робить навісну подачу і... Красень! Сергій Політило! Красивий гол після подачі Лаптіва в дотик з льоту. Робить дубль Сергій Політило в цій зустрічі. Потужно провел, вийшов. Точно немає Максима Швидерського на полі. Віталій Балашов теж пішов відпочивати. Там Мішуренко в нападі грає. Це кращий нападник, кращий бомбардир, точніше, чемпіонату Одеської області. Передача на Мішуренко. 11-й гол в чемпіонаті Одеської області на рахунку 25-го номера екс-гравця Інгульця Олександр Мішуренко. 4-0. Ну що ж, такі гравці, як Мішуренко, до полі не з'являвся в цій грі. Потім Артем Васько підписався в команду. Васько теж гравець дуже досвідчений, який грав за Луганську Зорю. Завозненка. І Тилінський на добиванні. Забиває 5-й гол Володимир Тилінський. Звичайно, подачу зліва і те, що саме 20-й номер. Поруч з гравцями суперника залишає такий невеличкий коридор між. І що вони будуть робити? Розбігаються і подивіться, який красень гол від Олексія Бондаренка. Гол-гол-гол-гол-гол-гол-гол-гол. Саме так Олексій Бондаренко нас просить робити, коли він забиває. Ну що ж, для Олексія нам... теж нічого не шкода. Молодець. Ну і подивіться, ця стінка. Ну навіть не просто ж так Бондаренко бігає з надписом «Бондаріньо» в лізі співдружності. За Велесагру він грає. Зараз подивіться, як Мішуренко п'ятою повернув пас. І чудовий пас від Тилінського на хід Тарасова. Той в центр на Мішуренка. Мішуренко повертає 95-му номеру. Тарасов змінює... в центр. Яка комбінація! Подивіться, що це робиться! Красень, красень. Гол забиває зараз Ярчук. Але тут не тільки удар по воротах, тут уся комбінація, як сценарій якийсь. В дотик. Передача починалась, ця комбінація з правого флангу. До речі,